Настає 34-й рік. Він був просто безумним для поета. За націоналістичні ухили його виключають із партії більшовиків та із спілки письменників. Життя навколо ставало суцільною катастрофою. Поет боїться арешту, не ночує вдома. Сосюра не витримує. Він готується до самогубства, передає свої твори на зберігання і пише передсмертну записку. Після спроби самогубства його відвозять до Харківської психіатричної лікарні. Вкрай знервований він тікає додому, але дружина та друзі вважають поета за божевільного та безнадійного. Його знову забирають до психіатрички і незабаром переводять на його прохання до Москви, санаторій для невротиків. Але коли після лікування у 1934 році поет повернувся до Харкова, столицею вже призначили Київ, і більшість письменників переїхали на нове місце помешкання. Тільки сім'ю Сосюри, який почував себе прокаженим, тримали у Харкові. Вкрай змучений невизначеністю та відвертим страхом, поет наважується на відвертий крок. Він пише лист Сталіну. Дорогий товаришу Сталін, у 1934 році мене виключили з партії як зоологічного націоналіста. А я не мислю життя без партії. Мене довели до думки про самогубство, але я не зробив цього тому, що дуже багато страждав український народ, щоб його поети стрілялися. Ти мій єдиний порятунок і притулок. Батьку, врятуй мене. Дружина Марія боялася, що навіть такий лист може накликати біду на чоловіка і сім'ю, і вклала в конверт ще й довідку про перебування Володимира Миколайовича у божевільні. Мабуть, звернення на «ти» справило на вождя несподіване враження. Сталін відповів особливим розпорядженням в ЦК КПБУ – відновити в партії, лікувати. 1936 року Сосюру знову приймають у спілку радянських письменників. І вже через рік він разом із сім'єю переїжджає до Києва. Зовні життя начебто налагоджується. Володимир Миколайович знову починає писати, але вже тепер переважно лірику. А в ній – смуток та зневіра. Стосунки з дружиною погіршуються. Вона так і не спромоглася його зрозуміти, навіть не вивчила мови, яка для нього була мовою його душі та поезії. А він страждав і кохав свою Марію. Тим часом партія вимагає нових поетичних звершень. І Сосюра видає на гора вірш Сталіну та пісню про Ворошилова. А за це 1940 року поетові повертають партійний квиток і дають орден «Знак пошани». Тяжкий 41-й рік. Війна. Родина Володимира Сосюри була евакуйована до столиці Башкірії – Уфи. В 42-му році поет дізнається, що його кохана дружина з вересня 41-го стала агентом МГБ, щоб слідкувати за чоловіком та його друзями. У цей час Сосюра перебував у Москві, і він знову опиняється у психлікарні. Порятунком для нього стало те, що в кінці цього ж року він, як військовий кореспондент, потрапляє на Воронезький фронт. Там він задумує написати поему «Марія». «І де не йду я, дві Марії за мною тінями йдуть». 1949 року Володимир та Марія Сосюри розлучаються. Конфлікт цієї родини був не тільки побутовим, скоріше світоглядним. Бо синьоока Марія, яку так кохав поет, була переконана, що він справді шкідливий націоналіст. Крім того, Марію бачили з підозрілими чоловіками. Вона інколи кудись зникала на декілька днів і не ночувала вдома. Сосюра не витримав. Цього року поет пише поему «Христос», де Марія – зрадниця і повія. Щоб виправдати свою поведінку, Марія пише листа тодішньому голові спілки письменників України, драматургу Олександрові Корнійчукові. Той лист – суміш спокуси і розпачу. Вона зізнається, що була завербована органами НКВС з 1941 року і змушена була по службі ходити по явочних квартирах. А люди думають про неї бозна що. Вона просила Корнійчука допомогти розвіяти ці плітки. Корнійчук допоміг.
Він відніс листа в органи держбезпеки. Після цього Марію викликали в органи, нібито для надання якихось свідчень. І засудили на 10 років за розголошення державної таємниці. Володимир Сосюра був приголомшений. Усі ці роки Сосюра, який був розлучений з Марією, стукав в усі високі кабінети і писав листи з проханням повідомити, де знаходиться його Марія. А йому відповідали, що серед засуджених вона не значиться. Один із чиновників на питання Сосюри «Як же мені жити?» цинічно відповів: Знайдіть собі другу, а ця має те, що заслужила. І от сумний фінал мого 19-літнього нестерпного життя з нею. Мій розум Марію ненавидить, а серце любить. Володимир Сосюра в цей період написав збірку неопублікованих віршів «Вона пішла». В ній біль, і жаль, і ненависть, і кохання. Вона пішла, як це не раз робила. Вже пізня ніч, і їж усе нема, і тьма зорить у вікна, як могила мого кохання. Зла й холодна тьма. Усе дзвенять, летять мої хвилини у тишині. Я слухаю їх дзвін, прозорий дзвін, що з кров'ю в жилах лине, і годинник б'є. Один, один, один. З цим тягарем біди, сорому і невизначеності, з сином, який був без матері, Володимиру Сосюрі довелося прожити майже 6 років. Тим часом влітку 1951 року в Москві завершилась перша повоєнна декада українського мистецтва та літератури. В ній брав участь і Володимир Сосюра. Як і інші письменники, він виступав в театрах, на заводах і фабриках, в середніх та вищих навчальних закладах і всюди з величезним успіхом. Його задушевні поезії припадали до серця москвичам, особливо вірш «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красую і вічно живу, і нову, і мову її солов'їну. І раптом стаття в газеті «Правда» проти ідеологічних перекручень у літературі, опублікована 2 липня 1951 року. В статті шельмувався один єдиний вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Хоча перед тим йому дали сталінську премію за книгу, в якій був надрукований цей вірш. Критика вірша на пленумі спілки письменників України тривала аж 4 дні поспіль. Володимира Сосюру знову перестають друкувати. Він живе під загрозою арешту і висилки з України, яку він так любив. Тільки по смерті Сталіна 1953 року припиняється цькування поета. Наступного року з далекої засніженої тайги повернулася Марія. Вона пройшла 5 концтаборів. І лише на пересилці в 6-й їй сказали, що вона вільна. Очевидці розповідали, що з Київського вокзалу додому, на нинішній вулиці Богдана Хмельницького, де був письменницький будинок, Володимир Сосюра ніс її на руках. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, і жодній із них не вклониться мій спів. Кажуть, що Марія з заслання повернулася зовсім іншою людиною. Через рік Володимир Сосюра вдруге одружується з нею. І вони прожили ще 10 щасливих років. Мені вже 60, не віриться. Ще юно дзвенять мої пісні про наш чудесний світ, що близько берег вже за хвилями буруну, і теплий шум садів доносить вітру літ. Чому Бог дав нам так мало сил? Якби мені було відпущено ще хоч би років 20, я обов'язково написав би книгу про мою велику любов до моєї синьоокої Марії. Я написав би про страшну, дику, нелюдську наругу над Марією, коли її після війни беріївська банда кинула в табір, які мучили і знущалися з її краси, з однією тільки метою – зганьбити українського поета Володимира Сосюру.
8 січня 1965 року, на 67-му році життя, після другого інфаркту, зупинилося серце Володимира Сосюри. Поета поховали на Байковому кладовищі в Києві. Марія Гаврилівна пережила свого чоловіка на 30 років. Так ніхто не кохав. Через 1000 літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.